Росія почала стягувати до українського кордону військові сили, які планує перефарбувати під миротворців ООН. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. Однак усі ці спроби марні, адже реалізувати задуми Кремля не дозволить закон про реінтеграцію Донбасу, упевнений секретар РНБО. У документі буде чітко визначено статус Російської Федерації як країни-агресора, що окупувала частину українських територій. Отже, Москва не може бути миротворцем. Закон Верховна Рада прийняла за основу 6 жовтня. Подальший розгляд заплановано провести наступного тижня.